Україні! Слава! Я маю велику честь стояти пліч-обліч з кращими синами і доньками України! Звертаюся до студентства. Ми – світ нації. Ми – ровесники незалежної України. І ми повинні повести її в Європу! Студенти, єднаємося! Всі студенти всіх вузів, всієї України, єднаємося! Бо в нас сила! Ми стоїмо за наше щасливе, за нашу щасливу старість! Ми стоїмо за щасливе життя наших ще не народжених дітей! Ми стоїмо за своє краще майбутнє! І як сказав би нам Тарас Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая. Амінь. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Дякую! Україна хоче перетворити в недорозвинену азіатську державу. Ми цього не хочемо! Ні! Я не хочу! Ні! Діджей, давай пісню! Значить,
Шановні друзі, разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Завтра буде продовжений студентський страйк. А сьогодні тут студенти. І слово надається студентам! Слава Україні! Я студент Львівського національного університету імені Івана Франка. Любий Київ, наш університет офіційно відпустив нас пари і казали, їдьте в Київ і боріться Україну. Я закликаю всі київські вузи, навіть якщо вас не відпускають, люди студенти, ми робимо революцію, ми змінимо наше майбутнє, заходьте на вулиці завтра. Якщо нас буде більше, ми переможемо цю владу і ми подолаємо це ярмо, яке на нас поклалася влада. Студенти! Студенти! І революція! Ми все зробимо, ми почали це і ми цим завершимо. Дякую. Шановні друзі, нагадую, що завтра буде продовжено студентський страйк! Студентський страйк! Студентський страйк! Студентський страйк! А тим часом, файна гуцульська музика, діджей давай! Чорне море, чорне море! Ви бачите, що динаміки рвуться, вони не витримують! Але ви чуєте музику просто, зачувайте, не переживайте! Особливо підривайте людей старшого покоління, хай з нами так само рухається! Чорне море, чорне море, а все якого чорне море! Ми прийняли на Майдані! Зараз ми їх люди приймають рішення, щоб завтра до нас доєднатися! Давайте їм покажемо, що сюди треба йти! Ніхто не за нами, не розховався, не за нами.